У рубриці «Вибори 2020» ми знайомимо вас із місцевими політиками. Сьогодні у нас в гостях Леонід Бицюра, представник політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас, пане Леоніде, у нашій студії. Давайте сьогодні поговоримо про економіку. Нам часто дорікають, особливо перед виборами, про те, що ми занедбали роботу великих гігантських підприємств промислових. Чи можна щось відродити, чи є потреба відроджувати? І промисловість Тернополя в ідеалі, яка вона би мала бути? Зараз час помінявся абсолютно, тобто є зовсім інший технологічний уклад, зовсім інші технології, зовсім інші вимоги до обслуговування технологічних процесів. Зараз більше розрахунок все-таки на промислові підприємства, які є високотехнологічними, які мають попит на зовнішніх ринках. Маю досвід спілкування з керівниками таких підприємств, зокрема і новими, які створюються і будуть створюватися в наступному році і навіть до кінця цього року. Бачу, що їм потрібна підтримка. Ну, не може бути так, що підприємство працює в Тернополі, а реалізовує всюди, по всій території України і навіть за межі, навіть в Німеччину, а не реалізовує в власне місті Тернополі в Тернопільській області. Це стосується і блоків безперебійного живлення, і вікон, і банкоматів, паркоматів, поштоматів, терміналів і так далі. І так далі. Тобто є дуже багато питань, які можна підтримати і просувати. Щодо соціального захисту, чи можна в межах міста посприяти літнім людям, не тільки літнім людям, в тому, щоб соціальний захист вони відчували від місцевої влади? Підтримка з таких категорій – це взагалі нам оцінка. Це оцінка соціальної нашої відповідальності. Тому бачу, що потрібно зробити по філіалам соціальні центри. Потрібно перенести собес, який зараз є, в центральну частину міста. Потрібно запровадити далі єдиний соціальний реєстр, який би передбачав всі, враховував всі соціальні категорії, яким автоматично буде нараховуватися пільги та грошові допомоги. І бачу продовження мого проєкту «Єднання поколінь», який би мав на меті дозвілля, навчання, розвиток наших літніх людей. Не можна оминути ще одну подію. Допрем'єрний показ уже відбувся. Прем'єра чекає на тернополян. Це фортеця Хаджибея. Якого значення ця прем'єра і що для міста буде від цього? Не буду вдаватися в художні коментарі. Скажу так, що це дуже важливо з огляду на нову індустрію, яку вдалося побудувати за останні роки. Кіно – це гроші, це нові робочі місця, це нові професії, це застосування наших готелів, ресторанів, транспортних компаній, будівельних компаній і так далі. Сумарно, ті 5 проєктів, в яких працюємо ми і та кінокомісія, яку я очолюю, це 100 мільйонів гривень, не місцевого бюджету. Тобто це ті кошти, які можуть залишатися в регіоні, які можуть йти на споживання і таке інше. Для нас це перемога, для мене особисто це моя особлива гордість і радість, те, що власне ті роки не пішли намарне. Ми працюємо з Одеською кіностудією, з легендарною кіностудією і, власне, маємо такі досягнення. І запрошуємо 15 числа, так? Запрошуємо 15 жовтня в кінотеатр на прем'єру і показ фільму «Фортеця Хаджибея». Перший фільм Тернопільської кінокомісії спільно з легендарною Одеською кіностудією. Я дякую. Леонід Бицюра, представник політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», був гостем нашої студії.